Рухатись хочеться. Коли почав готувати цю програму, мандруючи соцмережами та сайтами волинських видань, піймав себе на думці, що інфопростір, як і громадяни, почали звикати до війни. От точно так само було у 2014-му. Спочатку шок і шквал новин з передової, відчуття особистої трагедії після повідомлень про кожного вбитого, неймовірне єднання людей та зусиль для допомоги тим, хто на полі бою. Потім все потихеньку почало затихати, а згодом і взагалі. Направду неприйнятна ситуація з вторгненням на Сході стала багатьма сприйматися як звичне, буденне і для багатьох навіть якесь набридливе та втомливе явище. От дуже не хочеться вірити, що щось подібне трапиться і цього разу, але певні підстави так вважати вже з'являються. Відзначу, що медіапростір дуже чутливий до зміни настрою, і це дуже відчутно як в інфоприводах, так і, для прикладу, у заголовках до них. Волинянка так святкувала іменини, що випала з автівки. Без хатьки у Луцьку займалися сексом на людях, але апогейний апогей ось цього всього у Луцьку посеред вулиці жінка полірувала прутень чоловікові. До слова, це все про тих же безхатьків, які нібито займалися сексом. Ну, значить, подивився я те відео, та ніхрена вони нічим не займались. Одне п'яне стояло без трусів, друге, похитуючись навіть у положенні присіду, намагалось влаштувати першому оральний секс. Не берусь стверджувати, хто винен, чи то безталанна панянка, чи вплив на статевий орган мужчини алкоголю вкупі із земним тяжінням і, як наслідок, абсолютна відсутність ерекції, але ні про яке полірування прутня і мови не могло бути. Однак, завдяки заголовкам і слову «відео» капслоком, думаю, ці новини переглядів таки назбирали. Про героїв таких новин що можна сказати? Ну, дурне поїхало в турне, вернулося з турне, таке ж дурне. Я ж без спекуляцій і провокативних заголовків розповім про людисьок, від учинків яких справді не біля скроні пальцем крутити, а матюкатись хочеться. Категорично вітаю вас, громадяни. Щодо наступного героя, то вирішив обійтись без зайвого словесного петінгу. Це знову алюзія до сексуальних заголовків у волинських ЗМІ. Переходжу одразу до справи. Сьогодні вирішив згадати про Володимира Володимировича. Якщо раптом хтось необережно подумав про бункерного чмоню, ботоксного дегенеративного царка всія немитої, навіть і не думайте. Уйла? По імені? Та ще й по батькові? Та ніколи. У Луцьку є свій Володимир Володимирович Пшебельський, депутат Луцькради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Я тут нещодавно, аби освіжити пам'ять, переглянув культову екранізацію бійцівського клубу пана Палагнюка, ну, більш відомого як Чак Поланік. От там він устами розповідача каже дуже правильні речі про свободу. Цитую: «Я знайшов свободу. Втрата будь-яких надій була свободою». Кінець цитати. Ну, от скажіть мені, як людина змогла так чітко описати Всеукраїнське об'єднання? Втрата будь-яких надій була свободою. Влучніше просто і не скажеш. Я вже не буду казати про всеукраїнські сподівання від того об'єднання, що позиціонує себе як українська консервативно-націоналістична партія, а згадаю лише про локальні. Де, шановні, пам'ятник Степану Бандері у Луцьку? Де ваша активність і допомога у дерусифікації обласного центру? А де взагалі якісь ваші ініціативи? В контексті все тих же сексуальних заголовків волинських ЗМІ про полірування прутня скажу, якісь ви, бляха, муха, дорогі свободівці, імпотентними стали. І я так думав, аж поки не побачив у соцмережі допис нашого сьогоднішнього героя. Це вам, шановні, не якась групова інертність, це індивідуальна соло-активність. Щоб не розтікатись мислію по древу, коротко і по факту. Значить, мер Луцька пан Поліщук написав про початок ремонту пішохідного мосту між залізничним вокзалом та завокзальним ринком і додав для пруфу, так би мовити, трохи фото. Про якість ремонту наразі не говоритиму, це окрема тема. Що ж зробив свободівець Пшебельський? Перепостив фоточки і написав, що, мовляв, я ще у 2021-му звертався про необхідність ремонту. І тепер, типу, мене почули і нарешті міст ремонтують. Як би це політературніше сказати? О, абзац. Великий абзац. Я от що думаю, ви ще звернення підготуйте про завершення ремонту проспекту Волі після війни. Можете звернути з приводу необхідності нанесення розмітки, принаймні на центральних автошляхах міста. А загалом, просто передивіться план роботи місцевих урядників і по ньому
Готуйте майбутні звернення. Так точно не промахнетесь. А потім багатозначно та поважно будете повідомляти про свою ініціативність і далекоглядність. Ото про таку імітацію бурхливої діяльності, здається, колись писала Леся Українка. Щоб не плакати, я сміялась. Я ж не здивуюся, якщо від таких вихвалянь нібито результатами своєї нібито роботи окремим виборцям пана Пшебельського, зокрема, та ВО «Свобода» загалом, матюкатись захочеться. Я хоч і не депутат, але теж ще у попередніх програмах звертався до вас із закликом підписуватись на YouTube-канал «12 канал». А ти підписався на 12 канал? Якщо ні, ну, треба терміново виправляти це ганебне непорозуміння. До речі, дзвіночок, вподобайка, поширення і принаймні плюсик у коментарях автоматично перетворюється у величезний плюс до вашої карми. Точно? Перевірено. Не вірите? А попробуйте. Переконаний, багато людей шукали, але впевнений, жодна не знайшла відповіді на свої питання на дні пляшки. От чесно, поняття не маю, які важливі питання турбують знаного мисливствознавця Маневицького лісового господарства Миколу Корця, але відповіді на них він шукає саме на дні пляшки, а живе, схоже, за принципом, озвученим колись Михайлом Жванецьким. Алкоголь у невеликих дозах не шкідливий у будь-яких кількостях. Ну і, чесно кажучи, хрін з ним би з тим паном Корцем. Нравиться бухати, влаштовує такий алкопрацівник керівництво, та бухай собі на здоров'я і створюй враження праці. Але є одне кріпко важливе але. У Миколу Миколайовича, здається, під шафе вселяється дух Шумахера. І він, як тільки хильне, одразу за кермо лізе. За останні 9 місяців поважного працівника Маневицького лісництва двічі ловили на підпитку. У вересні 2021 та у травні 2022. А от уперше чоловіка затримали в нетверезому стані за кермом ще 2013 року. Тоді суд взяв до уваги, що він вперше притягувався до адмінвідповідальності, за місцем роботи характеризувався позитивно і до того щиро розкаявся. Тому й обмежились усним зауваженням, а справу закрили. Схоже, розкаяння було справжнім, чесним. Бо наступного разу п'яного Корця за кермом впіймали аж 20 вересня 2021-го. Чи може просто не попадався? Хто зна? Вдруге пійманий любитель п'яної їзди цього разу був куди діловитішим. Ну, за 8 років, як то кажуть, в пір'я вбрався. Від проходження алкотестера Коля відмовився, а з поліцейськими мисливствознавець вів себе хамовито і намагався порішати. Суд уже не був таким поблажливим та визнав єгеря винним, забрав на рік посвідчення водія і присудив 17 тисяч гривень штрафу. Але мужчина подав апеляцію і крапка у цій історії досі не поставлена. Поки тривали судові засідання, наступне до слова заплановане на 12 серпня, 26 травня 2022 Микола Корець, перебуваючи за кермом, звісно ж, на підпитку, скоює ДТП. Ламає паркан приватного помешкання у Маневичах. Скільки ще треба п'яного єгеря за кермом зловити, щоб керівництво побачило, що чоловіці потрібні серйозні санкції, а то і, ну, лікування? Чи може треба, щоб не паркан зніс, а людину? Може, тоді якісь висновки будуть? Чесно, я не знаю. Категорично негативно ставлюсь до п'яних за кермом, а місцевих, неляканих псевдоцарків, які ще й дозволяють собі бикувати в бік правоохоронців, була б моя воля, дозволяв би пи***ти. Серйозно, заслужили. Через таких часом матюкатись хочеться. Подейкують, що Микола Корець відзначився не лише п'яним водінням, а й причетністю до схем з виділенням мисливських угідь. Але це вже зовсім інша історія. Загалом, у мене схожих історій є до холєри. І холєра ясна. Ну так хочеться, аби про подібних героїв знали якомога більше людей. Вам теж цього хочеться? Ну так вперед, підписуйтесь просто зараз, якщо раптом ще цього не зробили. І, звісно ж, вподобайка, коментар та поширення – важлива складова нашого спільного поступального руху до перемоги. Амінь. Ото недавно в одній із соцмереж побачив вірш про командира. Не знаю, хто автор, але буду його сьогодні цитувати, бо дуже вже він підходить до наступної інформації про чергового героя, від учинків якого не те, що матюкатись. Вовком вити хочеться. Готові до поезії? Струни душі налаштували? Ловіть. Згасає день і вечір землю обіймає, та не згаса війна. Коли ж настане мир? Думок, завдань та планів безліч має, щодня відважний, мудрий командир.
Сьогодні про командира, у якого, впевнений, думок і планів було безліч. Тільки от шкода, що направлені вони були здебільшого на те, як збагатитися за державний кошт, наживаючись на допомозі для військових. Мова про славного командира батальйону територіальної оборони Підгайці Андрія Бондарука. До слова, також він працює інспектором із благоустрою Підгайцівської сільської ради, а ще раніше керував ДАІВу МВС України у Волинській області. Не хочу нікого образити, але колишні ДАІВці впевнено тримали лідерство по вмінню отримувати на рівному місці неоподатковану готівку. Про них навіть загадка була: скотина на асфальті пасеться і товстішає. Що вже казати про начальника такої структури, хай і колишнього. Коротше, нашого, точніше, батальйону тероборони Підгайці командира підозрюють у шахрайстві. І оскільки посада у нього військова, то й нажитися він, за версією одного з інтернет-видань, вирішив на амуніції. Причому не на різниці цін купівлі-продажу, а на продажі благодійних, тобто безплатних плитоносок. Хто не в курсі, плитоноска – це чохол для бронежилета, елемент військової екіпіровки. Розвести ж пан Бондарук вирішив не кого-небудь, а державу в особі Підгайцівської сільради. Відзначу, що з логістикою у чолов'яги все ок. Ну, совістю не склалось, але це ще розбиратись будуть. Значить, домовившись із благодійником про передачу тероборонівцям безплатно 150 жилетів плитоносок, Андрій Ігорович вирішив провернути оборудку із їх закупівлею за бюджетні кошти. В результаті сільрада заплатила за надані безоплатно плитоноски 274 тисячі 500 гривень, які її перекочували за посередництвом одного з підприємців у кишеню командира батальйону Підгайці. Підприємець Микола Лішук зізнався, що Бондарук звернувся до нього з проханням дослівно обналічити кошти для покупки плитоносок. Сказав, що терміново хочуть купити їх за кордоном і не можуть напряму заплатити сільради. Підприємець каже, що розумів, це не зовсім правильно, але дуже хотів допомогти країні і запевняє про те, що плитоноски, надані безплатно, поняття не мав. Чи провертав оборудку командир Бондарук самотужки, чи мав якихось спільників у сільраді, покаже час і слідство, яке триває. Військовий за покликанням, не з легких справ, це сила духу, рішень, швидкість прийняття, і помилитися немає права, і ховає часто справжні почуття. Це знову цитата зі згаданого на початку програми вірша. А от дуже прикро, що поки одні військові справді демонструють силу духу та швидкість прийняття рішень, не маючи права на помилку на полі бою, інші у військовій формі командири компрометують ту ж військову форму своїми безсовісними, ледве не мародерськими діями в тилу. Можете вже матюкатись і, звісно ж, переповідати іншим таку історію, щоб про таких героїв знали, говорили, а іншим не хотілося повторювати подібні вчинки. Що, важко переповісти? Ну так поширте цю новину, попередньо натиснувши вподобайку і поставивши плюсик у коментарях. Підписуйтесь і закликайте це робити інших. Нехай про людисьок, від учинків яких матюкатись хочеться, всі знають. От, якась така сьогодні програма вийшла: алкоголь, ліс, секс, свобода і ні в тин, ні в дрин, махінації за амуніцією у військовий час. Насправді ж, кріпко хочеться вірити, що воздасться кожному по ділах його, особливо за продаж подарованих благодійниками плитоносок. Прощаюсь з вами зараз та вже починаю шукати наступних персонажів програми, про котрих розповім за кілька днів, які, сподіваюсь, пролетять швидко. Так, не може бути кожен день хорошим, але щось хороше точно можна віднайти у кожному дні. Шукайте, знаходьте, тіштеся. До зустрічі. Матюкатись хочеться.